Вітаю, ви дивитесь новини на ЮА Донбас. Мене звуть Галина Горишняк. Сурдопереклад забезпечує Наталя Маленко. І ми розкажемо про актуальні події регіону станом на 17-ту годину. Сьогодні зранку проросійські бойовики обстріляли позиції Збройних сил України в районі Старогнатівки. Всього ж за минулу добу було 15 порушень режиму припинення вогню поблизу Талаківки, Мар'їнки, Пищівика, Майорська та інших населених пунктів. Четверо українських військових отримали поранення. Під час обстрілів опорних пунктів підрозділів об'єднаних сил російські окупаційні війська використовували заборонені мінськими домовленостями міномети калібру 120 мм, а також безпілотний літальний апарат та інше наявне піхотне озброєння. За даними розвідки, минулої доби українські захисники знищили одного та поранили трьох загарбників. Президент України Володимир Зеленський разом із президенткою Швейцарської конфедерації Симонеттою Саморугою відвідали Донеччину, завітали до насосної станції комунального підприємства «Вода Донбасу», вшанували пам'ять загиблих співробітників покладанням квітів до меморіального знаку на території підприємства. Також передали гуманітарну допомогу – це 17 вантажівок з реагентами для очистки води та захисний одяг. Сьогодні ми з мадам президентом зустрічаємо гуманітарний вантаж зі Швейцарської конфедерації. Це ще 17 вантажівок, 15 з них привезли хімікати та реагенти. Одна доставить засоби особистого захисту до центральної лікарні «Слав'янськ», а ще одна – гідролізні апарати для очищення води у Волноваху та Маріуполь. Це місце, яке нагадує нам про те, що співробітники «Вода Донбасу» з самого початку докладають максимум зусиль, щоб у складних ситуаціях подавати воду для 4 мільйонів людей. Під складною ситуацією я маю на увазі обстріли. Наразі президент приїхала на КПВВ «Станиця Луганська». Там перебуває наш кореспондент Владислав Старий. Він з нами на прямому зв'язку. Владе, чи вдалося тобі дізнатися мету візиту? Доброго дня, студія. Президент Володимир Зеленський разом з президенткою Швейцарії перетнули КПВВ «Станиця Луганська» та вони пішли в бік мосту. З делегацією зараз журналісти чекають на прес-підхід, і вони і журналісти хочуть дізнатися власне мету візиту на Луганщину. На офісі президента України було написано, що вони хочуть ознайомитися з проектом «Велике будівництво». Також журналістів цікавить інформація щодо того перемир'я, яке має поновитися 27 липня. Ну, наразі ми чекаємо прес-підхід. У мене наразі вся інформація, студія. Дякую, Владиславе. Це був наш кореспондент Владислав Старий. Він зараз знаходиться на КПВВ «Станиця Луганська», що на Луганщині. Більш детально дивіться в наступному випуску новин о 19-й. У Маріуполі триває реконструкція площі Миру та Свободи. Роботи розпочали наприкінці минулого року. Завершити планують цьогоріч у вересні до Дня міста. Подробиці в сюжеті Ольги Дмитриченко. 6 днів на тиждень над створенням нової площі працюють понад 70 людей. Задіяно 7 одиниць техніки. Роботи виконуються по устройству дорожок, тротуаров, прокладки подземных линий, магистралей. Предусматривается устройство самого длинного фонтана в Европе, арочного пешеходного. То есть он будет иметь, он уже построен, на 100% выполнены строительные работы. На данный момент он законсервирован, длиной он 36 метров. Це багатофункціональна адмінбудівля. Вона включає в себе сцену у майже 400 квадратів та трибуну для глядачів. У її цокольному приміщенні проєктом передбачено вбиральні та фуд-зону. Огромна концепція, яка буде совміщати ресторани, кафе з всього світу. За словами фахівця, на площі встановлять також 25 електричних опор із скульптурами голубів. Кожен голуб буде символізувати з собою регіон України, тобто це 24 області і Крим. В даних птицях будуть встановлюватися в кожен лазерний проєктор, каустичні фонарі, які будуть створювати різні ефекти.
і в момент, ну і в цих птицях у нас закладається шоу. Будуть в штатному режимі працювати такий додаток із 19 дельфінами. Можна буде створити свого авторського дельфіна у доданку мобільному телефоні та випустити на плавати по площі Мюрдесу. Проект включає в себе зелену зону. Наразі тут вже висадили близько пів сотні дерев та кущів. Магнолії у нас висаджені тюльпанові дерев'я, мамонтові дерев'я, боярышник, два вида, полускарлет і карьєр. Висаджені глідічі, висаджені сакури штамбові. За словами екологині, наступного тижня тут висадять близько 400 троянд. Також на території зеленої зони планують створити дитячий майданчик. Елементи для нього очікують зі Швеції та США. Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному. В Сватовому місцеві жителі чистили одну із купалень на річці Красна, згуртувались через одну із соцмереж і планують вихідними продовжити акцію. Як працювали містяни, бачили мої колеги. Володимир Кузнєцов – один із п'ятьох сватівчан, які прийшли сьогодні чистити купальню неподалік місцевої гімназії. Це рибацька приналежність, щоб чистити якраз такі міста для рибалки. Вдалося вже багато? Та ну, прилично так. Виходить добре, так що будемо зараз до кінця дочищати. Ідея розмістити в мережі заклик «Почистити Красну» належить мамі Володимира Людмилі Кузнєцовій. Бачу, що в цьому році річка дуже забруднена і рівень води дуже упав. Ну, шкода дуже річку, багато сміття на узбіччі, на пляжу, ну і також в самій річці. Ну, я користуюсь Фейсбуком і там виклала пост таки, написала, що давайте об'єднаємось і щось зробимо. Попрацювати прийшла і підприємиця Світлана Талдонова. Граблями горне на берег водорості і мул із дна. Говорить, буде прохати про допомогу комунальне підприємство. Ми обов'язково з всім благоустрою, вони приїдуть, я думаю, що заберуть, оце все вивезуть. Тому що це в руками не в состоянні ми все одно винести, скільки масла такого хлама тут. Що ви витаскуєте? Окуга, очерет, мусор і рязка. Я думаю, що це саме страшне, що не дає течінню річки нашої. Це ж головна артерія. Далі ж теж воно йде, там засорення. А тут іменно центр міста. Я думаю, це показатель. У мене дочка приїхала неділю назад з Києва. Год не була, тому що карантин. Я її привела, думаю, прийом зроблю. Зробимо, посидимо, акуратно покупаємося. Ну, що, ми акуратно посиділи, купатися не вийшло, тому що мульна вода. Сватівчани чистили річку протягом 4 годин. Говорять, продовжать роботу цієї суботи 25 липня. Планують працювати протягом всього дня з 9 години ранку. Юлія Щербак, новини на Суспільному. У міського голови Слов'янська Вадима Ляха підтвердили коронавірус. Про це в своєму профілі на Фейсбук сьогодні зранку повідомив очільник виконкому, а також розповів, як себе почуває. Отримали результати аналізів. К великому сожалению, аналіз показав положительну реакцію коронавірусу, заболів. Самочувствие хороше, нахожусь під наглядінням врачей. Всім хорошого дня і здоров'я. Берегіть себе. А за добу на Донеччині виявили 5 нових випадків COVID-19, на Луганщині – 2. Загалом в Україні лабораторно підтверджено 856 нових хворих на коронавірус, повідомляє Центр громадського здоров'я. Ось на цій карті ви бачите, де є хворі та скільки їх. Від початку пандемії в Україні зафіксували майже 62 тисячі інфікованих, 34 тисячі пацієнтів вже одужали. Всього в Луганській області 116 хворих на коронавірус, в Донецькій – 818. Це вся інформація на цю годину. Більше новин шукайте на нашій сторінці Facebook та на сайті телеканалу. Зворотній зв'язок з редакцією за номером, що зараз на екрані. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Я з вами прощаюся. Не будьте байдужими. На все добре.